Вітаю! Я розповім про те, чому потрібно займатися одночасно 3 практиками: кунг-фу, цигун та медитація. Кунг-фу укріплює фізичне тіло, структуру. Цигун регулює фізіологію через рефлекс дихання. Рефлекс дихання пов'язує усі інші автоматичні фізіологічні процеси у тілі людини. Тому, маючи контроль над своїм диханням, ми можемо отримати контроль над усією фізіологією, усіма автоматичними процесами у тілі. Медитація дозволяє отримати контроль над психікою. Усі ці 3 елементи потрібні для того, щоб розкрити потенціал людини. Підтримання гарної фізичної форми, гарного м'язового тонусу – це запорука нормального функціонування тіла в умовах гравітації. Але якщо людина не вміє контролювати своє дихання, вона стає залежною від емоцій, від автоматичних процесів, які відбуваються у її тілі. Вона не може їх контролювати. Вона, якщо не практикує медитацію, не може зрозуміти причину своїх думок, причину своїх емоцій. Що буде, якщо практикувати кунг-фу без практики цигун? У першу чергу цигун дозволяє мінімізувати негативні наслідки перевантаження, які людина може зазнавати на заняттях з кунг-фу. По-друге, цигун за рахунок кращої циркуляції крові та більшої еластичності фасціальної структури тіла дозволяє запобігти появі багатьох спортивних травм, які мають місце на заняттях з кунг-фу. По-третє, цигун дозволяє відновити тіло після можливих зазнаних травм, травмувань зв'язок, травмувань кісток, м'яких тканин та внутрішніх органів. Мікротравмування внутрішніх органів – це звичайне явище на заняттях контактними видами спорту та кунг-фу. За рахунок того, що у вправах цигун повинна працювати уся фасціальна сітка тіла синхронно з диханням, цими вправами можна відновити як пошкодження м'яких тканин, зв'язок, кісток, так і пошкодження мікротравми внутрішніх органів. Вони є також частиною фасціальної сітки тіла. Фізичні навантаження та силові вправи на стретчинг не дозволяють пропрацювати усю фасціальну сітку, включаючи зв'язки внутрішніх органів, капсули внутрішніх органів, тому що ці вправи не робляться з урахуванням
фізіологічного дихання. У спорті, якщо людина займається тільки фізичними вправами, не рахується правильне фізіологічне дихання, не має місця акценту на відновленні фізіологічного дихання у спортсмена. Тому спорт та силові вправи стретчинг мають свої обмеження. Цигун не є чимось абсолютно іншим, на відміну від фізичних вправ та спорту. Цигун доповнює фізичні вправи, силові тренування. Він інтегрує окремі групи м'язів, окремі частини тіла в одне ціле. І це одне ціле повинно фізіологічно дихати. Заняття цигун є запорукою правильного розвитку у практиці медитації. За рахунок того, що дихання регулює усі інші автономні функції тіла, включаючи роботу мозку, це інструмент необхідний для роботи з психікою. Чи може цигун замінити силові вправи та фізичну підготовку? Так, він може це зробити, якщо фізичні вправи перетворились на практику цигун. Існує легенда про те, як вчитель Бодхідхарма навчив монахів Шаолінського монастиря вправам кунг-фу та цигун. Ця легенда якраз і розповідає про необхідність фізичних вправ та практики цигун для медитації. Чи можна практикувати кунг-фу та цигун без практики медитації? Так, можна це робити, якщо ці практики стали медитацією. У іншому випадку практика медитації необхідна та обов'язкова при практиці цигун. Нервові центри, які пов'язані з рефлексом дихання, мають зв'язок з емоційною системою людини. Практика цигун обов'язково вносить зміни у роботу психіки людини. Тому практика медитації обов'язкова для усунення перевантаження на психіку, яке може давати практика цигун.